Так, Паїсій Величковський тяжко мучився. У 24 роки, як почав свій труд на Афоні, довго трудився, переживав і трудності були. Но він постником був, зайнявся вивченням древніх книжок святих отців греческих. Но йому удивляло одно, де знайти оригінали, бо іноді у переписчиків могли бути помилки. Він то замітив, що многі і слав'янські переводи деколи грішили переводом, що деколи смисл стареньких подлинних текстів утрачали, якою було великою радость, коли він у скитові Василія Великого, котрий потім і там і в Вілінському скитові, де він довгий час подвизався, обнаружив старі архівні, старі оригінальні тексти і зайнявся унікальну роботу, як некий особо сильний інститут исследовательський, переводя святих отців на тепер уже обладає хорошим знанням язика греческого, почав переводити і взяв собі на поміч масу молодих ісследователів, котрі допомагали йому переводити святих отців опит, духовний опит церкви. Но турки, коли увиділи його опити, узнали, бо сатана підказував, підняли і так велику ціну налогів на монастир, і Паїсій Величковський покинув Афон і вернувся на тогдашню молдавську землю. На Молдавії, коли ще вона не була під турками, там много потрудився і настільки важно перевів много писань, що іздав книжку, котра для всіх нас православних відома як Філокалія «Добротолюбіє». І нині настольна книга майже у всіх духовників і монахів. Но пристав час, що турки й на Молдавію прийшли. І прийшлося перейти у другий монастир, у монастир, котрий оказався тепер уже у наших Карпатах під властю Австро-Венгрії. Но австрійці оказалися такі же, як і турки. Як мучити православних? А от налоги накладати, а от переслідувати, а от їх провіряти, а от обшуки робити. Казало би, це ж таке обшук. По рішенню суда може бути, но із людьми, котрі слідкують за тим, з адвокатами. Ні. Просто обшук, насміятися і оклеветати монастирі і храми, що ми там знайшли. Нічого не знайшли, але набрехали, а вони мають право правду скрити, а не правду процитувати. І тот чоловік, котрий намеком казав, що може якісь турки підняли ціну на електрику церкви, він намекнув, що всі остальні діяння цих людей, як в совєтське время турків замінили більшовики, так і нині гонителів церкви православної теж замінили нові яничари, котрі ненавидять релігію, особливо православну. І тому прийшлося і тот монастир покинути Паїсєві і піти, і останні 15 років прожити у Нямецькому, молдавському, майвеликому монастирьові. Там він продовжав свою роботу і со смиренням на великих благодатних трудах спочив, не називавши свого преємника, бо він розумів, відколи він повернув у практику православної церкви, практику умного ділення, внутрішню молитву, Ісусову молитву, котра втрачалася на Афоні, він одноразово удивительно завершив і знаменитий конфліктний вопрос. Казали одні монахи, ніби стяжателі, другі не стяжателі. Він написав устав монахам, котрому сказав, що головна задача
починати роботу із внутрішнього перерождення. А в вічності віримо в єдно з Гурієм, Симоном і Авівом, з Паїсієм Величковським і з усіми святими зможемо і ми наслідувати Царство Божие, царство ісцелених серцем і душею і возродившихся духовно. Амінь.